Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній простір. Наша країна Україна велика країна і має багато сакральних символів. До сакральних символів належить лялька-мотанка, рушник, вишиванка і багато різного. Сьогодні я покажу вам, як зробити ляльку-мотанка. Це наш оберіг, наш символ. Існує безліч варіантів ляльки-мотанки для подорожуючих, для того, щоб людина була здорова. Саме сьогодні зробимо ляльку-десятиручницю. Вона буде допомагати в господарстві, в ткацтві, в вишиванні, в валянні, всьому цьому, якими ремеслами займається жінка. Гарного перегляду! Десятиручка була помічницею в господарстві. Дівчата виготовляли на вечорницях собі таку помічницю, а дорослі жіночки собі виготовляли таку помічницю. Ляльку-десятиручку навіть дарували на весілля родичі молодій дівчині, щоб вона все встигала і добре в неї було все в господарстві. Саме така лялька допомагала жінці поратися в ткацтві, виробництві, швейному, в домашніх хатніх справах. Усьому, чому можна лише було допомогти жінці. Якщо вона не встигала, вона пошепки просила свою помічницю ляльку, і вона давала сили зробити жінці більше. Ми виготовимо справжню ляльку-мотанку, не будемо на ній нічого пришивати, все будемо лише намотувати, обмотувати, бо лялька-мотанка має назву мотанка від того, що їй все замотують. Я розклала на столі вишиті такі полотна. Я скажу, що я їх сама не вишивала. Я купила вже готове вишите полотно і до нього підібрала тканину білу, світлу. Червоний, чорний, білий – це кольорові символи України. Голову ляльки треба зробити. Скрутити полотно білого кольору в рулончик. Це буде означати продовження життя. Я підготувала ось такі квадратики, складаю їх вздовж і ще вздовж. Якщо у вас є довге біле полотно, ви можете з нього виготовляти голову. Так, загортаю в рулончик. При тому, коли робиш ляльку, треба думати про гарне, добре, хороше, про здоров'я, щоб створити найкращий оберіг для родини або для жінки. А жінка саме є оберегом для своєї родини. Скрутила я ось таку скруточку голову. Зараз будемо загортати цю скруточку в полотно. Треба посередині покласти ось так і скласти куточок до куточка. Далі направити на сторону задньої частини голови всі частинки полотна. З передньої сторони, де буде обличчя, має бути рівно, а з іншої сторони ось такі складочки. Шийку ми будемо обмотувати червоною ниточкою. Так зазвичай ляльку-мотанку десятиручку виготовляють і обмотують її червоною тканиною. Цю ляльку зазвичай виготовляли на покрову. Дівчата збиралися на вечорниці, сідали і працювали. На ляльці я не буду нічого пришивати. Всю зайву нитку, якою я вже не буду користуватися, буду просто її відривати. Якщо в'яжете вузлик, треба загадати бажання. Перший вузлик я загадую бажання, звісно, пошепки. Не буду вам розповідати, що я загадую. Це виготовила голову. Тепер буду виготовляти тулуб. Для тулуба я теж підготувала тканину. Всі тканини, які я використовую, це природні тканини. Це льон, бавовна і всі тканини українського виробництва. Дивіться, я склала навпіл тканину, тепер буду її загортати в рулончик. Це буде тіло моєї ляльки. Зробила рулон, тепер під шийку розгортаю, де в мене була основа під зав'язкою. І
міцно буду замотувати цю голову на тіло. Теж використовую червону нитку, потім ми цю ляльку вдягнемо і нитки буде не видно. Я буду робити доволі високу ляльку, вона буде стояти інтер'єрною лялькою і теж виконувати свою функцію помічниці. Можна використовувати тканини з вашого одягу, наприклад, який ви носили, він приносив вам щастя. Ви можете використовувати ці тканини. Якщо ви хочете створити ляльку з нових тканин, підберіть такі кольори, які вам будуть до вподоби, і тоді їх використовуйте. До виготовлення ляльки-мотанки ставилися дуже серйозно і відповідально. Саме лялька-мотанка виготовлялася не шиттям, а намотуванням тканини до тканини без вузлів і без використовування голок і ножиць. Ось таке тіло, голова і тулуб. Тепер треба виготовити 10 рук, бо лялька 10-ручниця саме виготовляється з 10 ручками. Я підготувала ось таких 10 квадратиків. Квадратик я згинаю навпіл, потім згинаю в трикутничок, а потім згинаю ще в трикутничок. В мене виходить ось такий трикутник. І підготувала ось такі рукава. Це я відрізала такі шматочки з рубашки, яку я буду, саме така довга рубашка буде, буду використовувати. Що ми робимо? Ми край ручки повертаємо ось так і збираємо рукавчик. І ниткою зараз буду міцно скручувати, щоб створити долоньку в рукаві. Раніше мама або бабуся, або старша сестра на швидкоруч створювали своїм меншим діткам або сестрам. Але з часом, як дівчина виростала, вона вже вміла виготовляти ляльку таку для своїх сестер, або ж виготовляти її собі в придане. І кожна дівчина, вже маючи такий досить дорослий вік, вміла виготовляти таку ляльку. Вона могла, готуючись до весілля, створити таку ляльку для себе і вже з нею виходити заміж. Є ляльки-помічниці, ляльки-подорожниці, є ляльки на гарний врожай, є ляльки на здоров'я, є ляльки на виконання бажань, є ляльки-супутниці в дорозі, багато різних варіантів. Є сьогодні саме виготовляємо ляльку-помічницю в жіночих справах. Зазвичай ляльки виготовлялися жіночого роду. Особливими рисами було довге волосся, хустка, прикраси, це могли бути намиста, різні пояса. Ляльки-мотанки чоловічого роду не виготовлялися, але є такий напрямок ляльок-мотанок, як нерозлучники. Їх зазвичай виготовляють на весілля, і ці ляльки символізують молодих, так, чоловіка, дружину або дівчину і хлопця. Так, третя ручка вже виготовляється досить швидко. Під час створення ляльки треба думати про гарне. Можна співати українських пісень, можна читати українські вірші. Перша лялька-мотанка була знайдена в Чернігівській області. Датують існування ляльки-мотанки вже як 5000 років тому. Перші такі про неї згадки, так? І вона була лялькою-оберегом, можливо, вона нянчила дітей маленьких. Такі гарні рукава. Виготовляємо 10 рукавів. 3 я вже виготовила. Я вирішила 2 основні ручки, як наче справжні, да, зробити іншого кольору, білого. Щоб це означало, що 2 ручки має господиня, а всі 8 інших їй будуть в допомогу. Тому взяла 8 рукавів буде з таким орнаментом, а 2 рукава білі будуть з невеличким хрестиком червоним. Ви можете виготовити свою мотанку з однаковими рукавами. Зараз мотанка має все ж таки більш декоративний напрямок в українській культурі, але
Якщо ви створите справжній оберіг для родини, притримуючись правил, які не дуже важко притримуватися, можна створити і сучасну, і справжню оберегову ляльку. Такий білий рукавчик. Мотанку десятирічницю робили на свято Покрова. Збиралися дівчата на вечорниці, і там співаючи, і придумуючи гарні побажання, створювали мотанку. Виготовляємо вже 10-ту руку нашої ляльки-помічниці. Хочу сказати вам, що в деяких релігіях і віруваннях, і в країнах, і в народах існують теж ляльки. В нас вона зветься мотанка, в інших країнах зветься по-іншому. Але схожість виконання є деяка. Так? Хтось виготовляє основу з дерева, хтось виготовляє основу з кукурудзи. До речі, в нашій культурі теж можна виготовляти ось таке тіло з кукурудзи. Але сьогодні я не виготовляю з кукурудзи, виготовляю з тканини. Тепер знаходимо 2 однакових рукава і приєднуємо їх до ляльки. Ось таким відкритим зрізом до тіла. Направляємо їх догори, щоб лялька потім опустила їх і могла зручно працювати. По 2 я буду приєднувати ручки, щоб вони добре трималися, буду їх примотувати. Кожну пару рук, яку я буду примотувати, буду думати про ті добрі справи, з якими мені б хотілося, щоб ця лялька мені допомагала. Так як я займаюся швейною справою, хочу, щоб вона мені допомагала в шитті. Далі приєднуємо ще 2 пари. Виміряйте, щоб долоньки були однакового розміру і теж примотуйте. А ці ручки хочу, щоб допомагали мені в хатніх справах. Щоб я все встигала прибирати, прасувати, готувати. В давні часи кожна дівчина вміла мотати ляльку-мотанку. Вона вчилася цій майстерності з раннього дитинства, так само, як і вишивати шлюбний рушник, сорочки, як ткати тканину, як поратися по господарству. Так, лялька вже має 6 рук. А ця пара рук хочу, щоб допомагала мені в просуванні нашого каналу на YouTube. Щоб всі глядачі ставили вподобайки і не забували підписуватися на наш канал. А далі я не буду вам коментувати, що я примотую, які побажання. Це залишиться таємницею. Все, ручки добре тримаються. Так, поки що вони опущені, але зараз треба вдягти буде сорочку моїй ляльці, і тоді вона опустить ручки. Знаходимо лицьову сторону тканини. Мені здається, що це лицьова. Ось так закриваємо їй обличчя. І довжина сорочки має бути до ніг. Тому, якщо ви робите підгин, коли ви опустите сорочку, вона має якраз діставати до низа ляльки, до ніг ляльки. Поміряємо. Починатися вона має від шиї, а закінчуватися низом тіла. Складаємо таку невеличку складочку. Цю складочку можна розподілити на увесь тулуб. І знову беремо свою червону нитку і дуже міцно закручуємо, виправляючи всі складочки рівномірно, бо коли ми намотаємо, поправити вже буде неможливо. Вузлики я не зав'язую, просто декілька разів мотаю добряче міцно і залишаю
тканину в такому звичному накрученому стані. Так, як робили наші прабабці. Сідати робити ляльку. Мотанку треба в гарному настрої, щоб добре все було зі здоров'ям. Зазвичай це робили ввечері і на колінцях. На колінцях чи на столі це робити, вже вирішувати вам. І знаходимо нашу лялечку. Обличчя ляльці я робити не буду. Зазвичай залишали біле або робили хрестик з ниток кольорових. Я не буду робити ні хрестик, ніякі орнаменти. Залишу білою. Хочу з мережева зробити ось таку, як бретелі, можна так сказати, таку накидку, щоб прикрити шию і оздобити. Це зараз закріплю таким пояском. Ні, не пояском, спідницю зараз ще вдягнемо сюди. А поки що це буде триматися, і я замотаю все ж таки, мабуть, декілька разів червоною ниточкою, щоб це мережево трималося. Тут ще буде спідниця. Слідкуйте, щоб ручки не зав'язати. Коли в'яжемо вузлик, можна промовити побажання. На здоров'я, на щастя. На кожен вузлик одне побажання. Тепер буду робити ляльці спідницю. Спідницю я виготовляю теж з такої міцної тканини. Трошки обірвала краєчок, щоб вона мала такий мережевний стан. Тріпаю трошки краєчок, щоб спідниця виглядала краще. Бо це рубашка, це рукава, а це спідниця. Так вдягалися наші українські дівчата. Носили довгу спідницю, довгу рубашку. Дорослі жіночки носили хустку. Ось така в мене виходить спідниця. Зараз я її зав'яжу червоною ниточкою. І будемо переходити виготовляти волосся. Роблю я такий пояс, бо пояс обов'язково був. Українських дівчат, жінок, навіть козаки, чоловіки так носили такий відомий пояс. Зав'яжу тут спереду. Розподіляйте такі складочки, зробіть, якщо у вас є можливість. Це буде теж гарно виглядати. Наші пращури вірили, що такі ляльки є оберегами. Створювалися ляльки-мотанки для подорожуючих, на здоров'я, на гарний врожай. Ляльки, які допомагали в господарстві, це ляльки десятиручки. Ляльки, які виконували бажання. Ляльки, якими гралися дітки. Я її підготувала намисто. Це така довга смужка бісера. Зараз я їй на шийку його вдягну, двічі обгорну і зав'яжу. Зазвичай українські жінки носили гарне намисто, тому лялька-помічниця теж мала бути красивою, прикрашеною, як її власниця. Намисто з бісеру, маленькі бусинки добре поєднуються з невеличкою лялечкою. Тепер голова. Волосся я роблю з моточка ниток коричневого кольору. Заміряла я довжину від середини голови до ніг. Хочу зробити таке довге волосся і заплести його в косичку. Роблю довгу таку смужку, не розрізаючи, і вимірюю від краю до краю ниточки від моточка. Волосся можна зробити густеньким, бо косиночку я не буду вдягати, я зроблю вінок, тому голова буде відкрита. Чим густіше буде волосся, тим гарніше буде виглядати лялька-помічниця. Треба знайти серединку, зв'язати посередині нитки, відрізати зайве, зав'язати
цей проділ посередині голови. Не туго робіть, щоб можна було всю цю ширину волосся розподілити по голові. Середину проділу розподіляємо по голові. І треба її знизу під шийкою зав'язати, щоб волосся прикривало усю голову. І під підборіддям зав'язати. Так зазвичай примотували волосся до ляльок. Цю червону нитку не буде видно, але вона буде тримати добре волосся. Зав'язуємо знову на вузлик і загадуємо побажання. Тепер зробимо ляльці косички. Щоб заплести косички, треба розрізати всі ниточки. Ви можете взяти гребінець, розчесати усе. Але я не буду цього робити, я зараз розріжу згини ниточки, як я їх набирала з моточка. І потім, коли заплету вже косичку, вже відріжу зайву довжину, нерівності усі. Розподіляємо все волосся на 3 смужки. Якщо у вас десь не дорізане, дорізайте. Це волосся. Це як в кожної людини ми його підрізаємо, тому можна його підрізати. Як то кажуть, відросте волосся. Заплітаємо в косу. І зав'язую червоною ниточкою. Волосся підрізаємо, а ниточку кажемо, все зайве відсікаємо. Все зайве відсікаємо. І зараз зроблю ляльці обруч на голову. Це, правда, штучних квітів, бо справжні квіти вони засохнуть і потім відваляться. Хоча я тут підготувала, бачите, колосочки можна вплести, якщо знайдете маленькі. Плетемо прикрасу, як справжній віночок, плітаючи кожний стовбур. Кольори в мотанках були символічні, використовували природні. Кожен регіон, в якому виготовлялася лялька, використовував свої кольори для виготовлення ляльки, але це було таким чином, там, де ткали тканину, вишивали, використовували ті ж самі нитки. Ті кольори, які використовували в ткацтві, вишивці використовували в оздобленні ляльок-мотанок. Приміряємо. Віночок сплетений. Мені трошки не вистачило квітів на всю голову, але я зараз обмотаю ось так ниткою, щоб все трималося. І зав'яжу червоною ниточкою. З однієї сторони цей віночок зв'яжу і з іншої, і закріплю на голові ляльці. І будуть виглядати начебто ленти. Прикрашаю. Так, направляю якомога ближчі частини віночка по голові між собою, щоб вони трималися, і зав'язую на вузлик. Віночок міцно тримався і не загубився. Ось така неймовірно красива, гарна лялька-мотанка-помічниця в мене вийшла. Вона має 10 рук, буде допомагати мені по господарству, щоб в мене вистачало часу на вишивку, на в'язання, валяння, на шиття, на прибирання, на готування, на піклування про родину. Дякую вам, що подивилися це відео. Маю надію, що відео було для вас корисним. Дякую вам за вподобайки і підписку на наш канал. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!